Перехрестя Хмельницького, коли не працює світлофори, пішоходам складно перейти, каже хмельничанин Іван Гурєєв. Розповідає, керує танцювальним колективом в Палацу творчості і бачив, як складно дітям подолати перехрестя, особливо в темну пору. Бачив кілька раз, да, і там дітей повно ходить. Проблеми з переходом там є, точно там дуже складно переїжджають машини і, можливо, можуть бути навіть аварійні ситуації. На великих міських перехрестях в час пік працюють патрульні, розповідає старший інспектор відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції в області Дмитро Слабунов. Коли починають вимикатися світло, громадяни звертаються з певними проблемними перехрестями, де є певні затори та можливі утруднення проїзду. Відповідно, на такі місця відправляються екіпажі патрульної поліції, слідкують за ситуацією, і за необхідності вже виставляють регулювальники. Голова Хмельницького клубу автолюбителів Володимир Гойко каже, за кермом кожного дня впродовж 20 років, і каже, аварійні ситуації виникають не через вимкнені світлофори. У нас трапилося ДТП на одному з перехрестів. Під час робочого світлофора один з водіїв поїхав на червоне світло. Найбільше, напевно, проблема – це нічна пора. І не так світлофори, як саме освітлення. Погано видно пішоходів. Таксист Юрій розповідає, бачив, як під час вимкнення електрики в Сутінках в мікрорайоні Лезнева машина збила пішохода. Ну, дуже сильно ботинки позлітали. На самому пішохідному переході. Тобто, так, на пішохідному переході в цьому, там і знаходиться світлофор, який в той момент не працював. Причина цього, лично я вважаю, це відсутність вуличного освітлення і світлофора. Щоб світлофори працювали під час неструмлення мережі, а пішохідні переходи освітлювалися, на великих перехрестях встановлюють шафи резервного живлення світлофорів, як-от на перетині вулиць Свободи і Подільська. Він живитиме одразу два перехрестя, розповідає начальник монтажної дільниці при комунальному підприємстві по будівництву, ремонту та експлуатації доріг Володимир Яковець. Коли пропадає напруга в мережі, переключається живлення від акумулятора. Ми закупили 4 комплекти. Це автономні інвектори і плюс ще до них акумулятори. За штуку по 25 тисяч. Ну, 100 тисяч – 4 інвектори. Гроші були виділені з міського бюджету. За його словами, частину обладнання виготовляють на своєму підприємстві та планують, крім 4 шаф, які живитимуть світлофори на 9 перехрестях, закупити ще 20. Відповідно, будемо вмикати освітлення пішохідних переходів нерегульовані, щоб коли відключення, то щоб також живилися. Хмельничанин Олександр Урбанський каже, світлофори і вуличне освітлення ще до війни варто було переводити на альтернативні джерела живлення. Треба, щоб були світлофори та все, що може бути на міні-сонячних батареях, нам треба зробити себе енергетично незалежними. Ми закупили це обладнання, автономний інвектор з перспективою докупити потім сонячні панелі. Йдемо на розвиток міста. Наступну шафу резервного живлення монтуватимуть на тижні на перехресті вулиць Свободи і Прибузька. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.